Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 24 червня. В студії ведуча Світлана Поробок. Через зливи підтоплює помешкання жителів області, повідомляє виконуючий обов'язки керівника прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Віталій Гриченюк. За його словами, найбільше підтоплень у Кам'янці-Подільському, Хмельницькому, Старосинявському та Теофіпольському районах. Учора, каже Віталій Гриченюк, оперативно-рятувальні підрозділи області відкачували воду з підвалів 19 домогосподарств. 37 чоловік особового складу за допомогою 10 одиниць техніки і 9 мотопомп відкачали понад 1800 кубічних метрів води. Сьогодні бійці ДСНС продовжують відкачувати воду. Аварія на Чернилівському водогоні сталася вчора в день біля села Велика Калинівка Хмельницького району, повідомляє прес-секретар Хмельницького водоканалу Анна Помаранська. За її словами, у частини хмельничан, в домівки яких надходить вода з Чернилівського водогону, вчора та сьогодні вночі не було води. Водопостачання відновлювали вчора та продовжують відновлювати сьогодні. Це відео відзняте на телефон надіслав нам хмельничанин Андрій, який не захотів назвати своє прізвище. За його словами, він відпочивав у неділю на Південному Бузі в Хмельницькому. На кадрах видно, що вода в річці брудна, з зеленими плямами та піною. Чоловік каже, на річці були й відпочивальники, які не зважали на брудну воду та непрозорі зелені плями і купалися. Від чого утворилися на річці такі плями і чи не нашкодять вони здоров'ю відпочивальників, наша кореспондентка Леся Боровець зараз намагається з'ясувати. Вона разом з експертом з питань екології працює на місці. Подробиці ми дізнаємося від неї в наших вечірніх випусках новин о 19 та о 20.30. Рибалки Солобковецької громади згуртувалися в спілку та взяли під свою опіку й охорону водойму площею 11 гектарів. Впорядкували берегову лінію, посадили дерева, а ставок зарибнили за членські внески, які складають 500 гривень у рік. Голова товариства Михайло Песікера повідомив, рибалити і купатися в водоймі дозволяють усім, не тільки членам їхньої громадської організації. У спеку в ставку купаються, вранці та ввечері тут рибалять. Рибалки є майже кожного дня, кожний ранок тут хтось тій присутній. Рибалити дозволяють усім безоплатно. Без питань. Одна вудочка, один гачок. Ніхто не обижається. 5 спінінгів, 3 крючка. Це для членів громадської організації. Для всіх, хто не бажає вступати в її ряди, один спінінг. Будь ласка, ловіть. Для всіх рибалок є обмеження – рибу менше кілограма випускати. Рибалки кажуть, великої риби в водоймі вистачає, бо 3 роки вони запускають ставок малька. Зарибнювали водойму і цього року. Ми встигли пустити зарибка 160 кілограм на суму десь близько 10 тисяч гривень. Ми запускали сюди і коропа, і білого амура, і толстолоба, також судак, щука, ну, карась присутній також. Встановлені членами громадської організації правила подобаються не всім рибалкам, каже Михайло Песікера. Ловили сіті, витягували сіті. Ми влаштовуємо дежурства нічні. Тобто стараємося, щоб кожного дня хтось був на водоймі. Щоб вода в ставку залишалася чистою, водойми періодично вапнують. Для сміття облаштували компостні ями. Зробили ями для мусору, спеціально викопали. Ну, стараємося інформувати кожну людину, що є в нас яма, є в нас, можна винести туди, можна винести сюди і якось за собою прибирати. Зарибнюють став, вапнують, упорядковують берегову лінію і висаджують дерева за членські внески. 500-600 гривень. Це зараз орендна плата. Це доволі таке зараз розповсюджена практика по всьому Хмельницькій області. Я не вважаю, що це дорого, тому що це, в принципі, разова поїздка на рибалку обходиться такі гроші, коли поїхати кудись на платний ставок. У громадську організацію рибалок-любителів, каже її голова, можуть вступити не тільки жителі Солобковецької громади, а й рибалки, які живуть за межами ОТГ. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділяцентр. Хмельничанка Марина Бех-Романчук стала призеркою других європейських ігор у столиці Білорусі. Спортсменка виступила в секторі стрибків у довжину. Стрибок на 6 метрів 58 сантиметрів приніс Марині бронзову нагороду. Про це розповів її тренер Вадим Крушинський. За його словами, фінал змагань відбудеться 28 червня. 1500 хмельничан, яким за 50, а також їхні діти та онуки, в неділю ввечері прийшли на танці в парк Тараса Шевченка. Ретро-вечірку щонеділі влаштовує культурно-мистецький центр «Ветеран». Танцюють вальси, танго, народні та сучасні танці. Обласне відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів після завершення вручає кращим і найактивнішим танцюристам призи.
Ретро-вечірки влаштовують для людей, яким за 50, які часто приходять з дітьми й онуками. Художній керівник культурно-мистецького центру «Ветеран» Михайло Люшняк каже, відведених 4 годин танцюристам замало. Це розкачка йде, а потім в 7 годин, пів сьомої навіть, вже починає все більше народу сходиться. Є навіть іноземці приходять, приїжджають за кордону люди і танцюють. Звукорежисер Олег Мельник включає музику юності танцюристів – вальси, танго, народні танці. Та каже, інколи літні люди дивують його своїми уподобаннями і здатні змінити стереотип про такий репертуар. Коли бабусі й дідусі казали, а чому сучасну музику не пускаєте? Найактивнішим танцюристам після завершення вечірки голова обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Тетяна Галушко вручає призи. Це книги українських сучасних авторів та солодкі призи. Виборов призи один такий чоловік. Він підійшов до мене і каже, а ми завтра їдемо з дружиною в Канаду, бо ми там живемо. І нам дуже приємно, що ми вибороли такий приз. Одна книга поїхала в Казахстан, а одна в Росію. Отримувала призи і засідниця ретро-вечірок Валентина Андрійчук. Я з першого дня і кожний раз, один раз тільки пропустила, я завжди ходжу. Так що вже і призи тут отримала. Я танцювати люблю, і того я завжди сюди ходжу. Неважно, я кажу, це для душі. Микола Славінський каже, приходить на такі вечірки часто і має улюблені танці. Отакі от народні. Ретро-вечірки «Центр ветеран» почав влаштовувати минулого року, і тепер в теплу пору кожної неділі ті, кому за 50, приходять в парк на танці. Ми минулому році не мали апаратури, то раніше його прикрили, то нам спокою не давали ветерани. Коли будуть танці? Коли будуть танці? Розпочинається ретро-вечірки щонеділю о 17-й та тривають до сутінок. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Наступний випуск вийде в ефір о 17-й годині, а інформаційний підсумок понеділка 24 червня служба новин Суспільного мовника Поділля Центр підіб'є о 19-й годині. До побачення.